новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. 12-13 жовтня на Тернопільщину приїде предстоятель Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Про це повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. За час перебування на Тернопілі святіший владика освятить настінні розписи пантеону святої праведної Анни в селі Лішня. Відвідає Кременецький собор Преображення Господнього, побуває на місці будівництва кафедрального собору святих Костянтина та Єлени у Тернополі. В програмі візиту 12 жовтня буде освячено розписи каплиці пантеону в селі Лішня Кременецького району, де родини загиблих солдатів в російсько-українській війні зі всієї України привозять плити з іменами своїх загиблих родичів, і там за них моляться. Отже, буде освячено там розписи, і святіший патріарх відслужить панахіду за загиблими воїнами. Також в місті Кременець, в Преображенському соборі, буде освячено настінну ікону святого Юрія Переможця, покровителя українських воїнів. В місті Тернополі цього ж 12-го числа святіший патріарх відвідає місце будівництва кафедрального собору святих рівноапостольних Костянтина і Єлени на перехресті вулиць Тарнавської і Київської і відслужить молебен за успішне продовження і завершення будівництва. Також 13-го числа відбудеться основна подія візиту – це освячення новозбудованого храму Покрови Пресвятої Богородиці в селі Куликів Кременецького району. Це одне з тих сіл, які перейшли з Московського патріархату і збудували новий храм. Святіший освятить цей новозбудований храм і благословить парафіян. Цієї доби лікарі швидкої в області 467 разів виїжджали на виклики. У Тернополі – 178 разів і госпіталізували 39 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до медиків через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску і особливо через гіпертонію. Також лікарі надавали допомогу людям, у яких були проблеми зі здоров'ям через алкогольне сп'яніння. І двічі педіатричні бригади виїжджали до дітей, у яких були судоми із невідомих причин, адже підвищеної температури тіла у пацієнтів не виявили. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Вчора о 23-й годині у селі Загір'я Зборівського району сталася пожежа у приватному одноповерховому житловому будинку. Загинула людина. Експертиза встановлює особу загиблого. Зборівські рятувальники пожежу загасили, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це розповіла речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Нагадуємо, що сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Зарудкою і вулиця Чехова, поінформувала керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на завершення добрі новини. За добу у Тернополі народилося 18 немовлят. У перинатальному центрі, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 11 діток – 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Марія Слободюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилося 7 діток, 4 дівчинки і 3 хлопчики, розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлятка здорові.